Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. А тема нашого сьогоднішнього уроку – одиниці вимірювання величин, дії з іменованими числами, визначення часу за годинником. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Приготуйтеся, будь ласка, до нашого сьогоднішнього уроку. Візьміть ручку, чернетку або зошит, дивлячись, у чому ви працюєте. Ми починаємо. Розгорніть, будь ласка, зошит. Відступіть 4 клітиночки від останнього писаного рядочка. Запишіть тільки сьогоднішнє число. Та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 74. Один рядочок. Доки ви пишете, я нагадую, що в даному уроці також є гра. В нас є казкові герої, вам потрібно в коментарях в кінці уроку вказати, казкові герої з якого мультфільму будуть допомагати нам на уроці. Давайте працювати далі. Погляньте, будь ласка, на малюнки та спробуйте визначити, хто з тварин найважчий. Якщо теля важить 1 центнер, козеня важить 43 кілограми, а вівця важить 56 кілограмів. Визначте, хто з тварин найважчий. Абсолютно правильно. Найважчі теля. Скажіть мені, будь ласка, а хто ж є найлегший? Правильно, найлегшою є коза, тому що теля важить 1 центнер, або ми кажемо, це 100 кілограмів, а коза важить 43 кілограми. Будь ласка, давайте дамо відповідь на наступні питання. На скільки кілограмів теля важче, ніж вівця? Вага залишається та сама – 1 центнер, 43 кілограми та 56 кілограмів. Повторюю питання. На скільки кілограмів теля важче, ніж вівця? Подумайте, як ми можемо знайти. Абсолютно правильно. Нам потрібно від 1 центнеру, тобто маси теляти, відняти масу вівці. 1 центнер – це 100 кілограмів. Отже, 100 кілограмів відняти 56 кілограмів, отримаємо 44 кілограми. Отже, теля важче, ніж вівця, на 44 кілограми. Наступне питання. На скільки кілограмів коза легша, ніж вівця? Коза важить 43 кілограми, а вівця 56 кілограмів. Подумайте, якою дією ми можемо знайти, на скільки кілограмів коза легша, ніж вівця. Правильно, дією віднімання. Нам потрібно від ваги вівці відняти вагу кози. Від більшого віднімаємо менше і отримаємо 13 кілограмів. Отже, коза легша, ніж вівця на 13 кілограмів. Яка маса вівці і кози разом? Маса теляти не змінилася, кози також залишилися 43 і вівці 56. Яка ж маса вівці і кози разом? Правильно, нам потрібно додати і знайти суму ваги кози та вівці. Якщо ми додали 43 та 56, ми отримали 99 кілограмів. Отже, маса вівці і кози разом
буде 99 кілограмів. Порівняйте, будь ласка, маса кого буде більша – теляти чи кози та вівці разом? Мої розумнички, звичайно, маса теляти буде більша, тому що маса теляти була 1 центнер – 100 кілограмів, а маса вівці та кози разом – 99 кілограмів. Мої розумнички, молодці, ви впоралися. Переходимо до наступного завдання. Нам потрібно порівняти іменовані числа. 50 кілограмів та 55 кілограмів. Звичайно, 55 кілограмів більше, ніж 50 кілограмів. Будь ласка, виконайте ці завдання самостійно, а ми з вами його перевіримо. Ну що, сподіваюся, ви готові? Перевіряємо. Порівняти число 40 літрів та 4 літри. Звичайно, 40 літрів більше, ніж 4 літри. 4 метри та 4 сантиметри. Звичайно, в одному метрі ми знаємо, що є 100 сантиметрів. Отже, 4 100 сантиметрів більше, ніж 4 сантиметри. 5 годин та 5 хвилин. Молодці, 5 годин більше, ніж 5 хвилин, тому що в одній годині скільки хвилин? Так, 60 хвилин. 1 центнер та 100 кілограмів. Порівняйте, будь ласка, швиденько, і ми перевіримо. Ви вже готові. 1 центнер та 100 кілограмів. В одному центнері 100 кілограмів. Отже, між цими двома даними ставимо знак «дорівнює». 10 літрів та 100 літрів. Звичайно, 100 літрів більше, ніж 10 літрів. 4 сантиметри та 4 дециметри. Тут вам довелося згадати, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 4 сантиметри менше, ніж 40 сантиметрів. 7 діб і 7 тижнів. Правильно, 7 діб менше, тому що 7 діб є в одному тижні, а один тиждень менше, ніж 7 тижнів. Молодці! Ви впоралися з даним завданням. А зараз трошки відпочинемо. Thank you.
котру годину покаже годинник через 2 години 30 хвилин. Отже, якщо в нас годинник показує 12 годину 30 хвилин, то через 2 години 30 хвилин він покаже скільки? Правильно, він покаже, якщо в нас зараз 12 година 30 хвилин, то він покаже нам 15 годину. Молодці! Давайте з вами зараз розглянемо наступний. Наш годинник показує 9 годину 15 хвилин. Отже, скільки ж він буде показувати через 2 години 30 хвилин? Абсолютно вірно. Він буде показувати в нас. Ну, давайте швиденько. До 9 години додаємо 2 години. Це в нас буде 11 година. І до 15 хвилин додаємо 30 хвилин. Отримаємо 45 хвилин. Отже, ми отримаємо з вами 11 годину 45 хвилин. Молодці, вам вдалося це завдання. Давайте згадаємо з вами, скільки ж хвилин в одній годині. Розумнички мої, в одній годині, звичайно, 60 хвилин. Дайте мені відповідь на наступне питання. Скільки годин в одній добі? Звичайно, ви знаєте, що в одній добі 24 години. Це треба нам запам'ятати. Молодці! А я чекаю у коментарях героїв, з яких мультфільмів було на уроці найбільше. А домашнім завданням буде опрацювати номер 998 на сторінці 159. Якщо урок був вам корисним, не забудьте поставити лайк, щоб не загубити дане відео, та підписатися на канал, щоб не пропустити новий урок. До зустрічі на наших дистанційних уроках. Бувайте!